600 доларів США запропонував сплатити юнакові працівник міжрайонного військкомату за те, щоб його не взяли до армії. Сам призовник не пішов на таку угоду, натомість повідомив про це міліції. І той йому каже: ну ви знаєте, що зараз в армії треба служити, треба отримати зброю, треба бути готовим до війни, треба виїжджати, значить, на межі держави, може на восток, може в район Криму, що це дуже небезпечно. Ну той, звичайно, задумався. Ну, ми вам це питання можемо вирішити, щоб ви в армії не служили. Той каже: як? Ну, на це заявив він наступне, що в мене є знайомі лікарі, в мене є практично зв'язки в лікарській комісії, і ми через лікарську комісію зробимо вас непридатним до служби в армію. Це вам буде коштувати 600 доларів США. Хабарник є заступником комісара військкомату, який обслуговує Герцаївський та Глибоцький райони. Його затримали на гарячому при передачі коштів. За цією справою відкрито кримінальне провадження. Корупціонеру загрожує до 5 років позбавлення волі.